7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі російські окупаційні війська 6 разів порушили режим припинення вогню. Це дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Противник відкривав прицільний вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Обстрілювали позиції українців у районі населених пунктів Кримське, Красногорівка, Павло, Пільгнутове та Водяне. Втрат серед українських захисників немає. На Луганщині найгарячіше нині на ділянці Золоте, Новотошківське, Кримське. Після кількох днів тиші ворог знову намагається прорватися до Сіверського Дінця. Докладніше про ситуацію в цьому районі Геннадій Вівденко. Ще півмісяця тому тут, в степу під селищем Кримське Луганської області, точився жорсткий бій з окупантами. Ворог намагався прорватися до річки Сіверський Донець у цьому районі. Безуспішно. Після поразки ворог затих на кілька днів. Проте зараз українські бійці знову відмічають його активність. Поступово, день за днем, свідчать наші солдати. Окупанти збільшують тут кількість обстрілів українських позицій. Не дійшло лише до великокаліберної артилерії, як два тижні тому. 120-ми мінометами не стріляють, ну, СПГ, АГС, РПГ, стрілкова зброя, крупнокалиберні кулемети. Ну, противник постійно веде вогонь по нашим позиціям. З огляду на це бійці постійно перебувають у напруженому та тривожному очікуванні. При цьому у повній бойовій готовності. Це ж противник. Від них можна очікувати, ну, чого завгодно. Тобто, на даний час я не можу гарантувати того, що вони не підуть в атаку на якомусь участку або ж, ну, не обстріляють артилерію. Досвідчений Віктор Олександрович спостерігає за противником. Він вишукує місця можливих пострілів артилерії противника, щоб коригувати вогонь у відповідь. Оптику подарували літовці, і вона вже допомогла в бою. Це нам привезли волонтери з Прибалтики. От такий нам презент зробили, дуже потрібний, бо все, що не кажіть, стократне збільшення – це щось. От. Тобто від 25 до 100 крат, то, що ми раніше не бачили, ми зараз можемо спокійно спостерігати. Поки був перепочинок, тут встигли збудувати новий бліндаж. Більш глибокий та комфортний. Ми стараємося так робити, щоб можливість була у нас укріпитися. Ми закріпляємося, копаємо окопи, видвигаємося там вперед потихонечку. Це наша земля, і ми нікуди не збираємося уходити. Район селища Кримське залишається надто важливим для української оборони на лівому березі Сіверського Дінця. Тому атаки ворога після нещодавної поразки відновилися тут так швидко. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Місія Міжнародного валютного фонду розпочала роботу в Києві. Кредитори працюватимуть в Україні до 19 вересня. У Національному банку сподіваються отримати черговий транш від МВФ – це 2 мільярди доларів – до кінця осені. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман провів свої перші переговори з головою місії Роном Ван Роденом. Якщо фонд надасть Україні черговий транш, то з'явиться можливість залучити кошти на пільгових умовах і від інших світових фінансових донорів. А це ще близько 2 мільярдів доларів. У Києві розслідують аварію на Трухановому острові. Напередодні там, нагадаю, розбився вертоліт. На борту були два пілоти, обох доправили до лікарні з травмами середньої тяжкості. Одного довелося витягати з кабіни за допомогою спецзасобів. Йому затисло ногу. Вертоліт був цивільним, належав приватній компанії. Коли правоохоронці поспілкувалися із пілотами, то вони розповіли, що були в повітрі зовсім нетривалий час. У якийсь момент вертоліт став погано керованим, його почало кидати зі сторони в сторону, і таким чином вони впали. Кримінальне провадження розслідується за статтею 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту. За вчинення такого правопорушення передбачено максимальний термін покарання до 8 років. Років позбавлення волі. До Умані на святкування Рожгашана приїхали вже близько 9 тисяч паломників. Сьогодні їх має прибути найбільша кількість. За інформацією посла Ізраїлю в Україні, загалом на юдейський Новий рік у місті очікують від 50 до 80 тисяч хасидів. Нагадаю, раніше в українській поліції прогнозували, що паломників буде 40 тисяч. Цьогоріч юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня.
Через ущент розбиту дорогу жителі Драбова на Черкащині перекрили трасу державного значення. Цей шлях люди вже прозвали дорогою люті, адже останні десятиліття її ніхто не ремонтував. Півтора року тому місцеві вже виходили на таку акцію, і тоді чиновники пообіцяли полагодити покриття. Проте відтоді так нічого і не змінилося. Яма на ямі, горб на горбі. І це ділянка траси державного значення Драбів-Золотоноша. Іван по роботі їздить нею мало не щодня і щонайменше раз на тиждень стає на ремонт. Там кажуть, де як далі за Драбов, Шрамковка, там же ж взагалі не можна їхати. Якби КАМАЗом їхати, то КАМАЗом можна було. Але і вантажівки ледве долають вирви. Розбита траса проходить через центр Драбова. І вона чи не єдиний шлях до обласного центру. Терпець урвався не тільки у водіїв, а й у місцевих жителів. І вони перекрили трасу. Півтора року назад була схожа акція, але результатів не дала. То ми вирішили поновити її і достукатися до нашої влади. Буквально за лічені хвилини після початку акції на трасі утворюється чималий затор. Мітингувальники пропускають лише машини швидкої та рейсові автобуси. Роман у відчаї. Свій робочий час змушений провести у черзі посеред дороги. Чоловік не розуміє, чому опинився заручником, хоча місцевих жителів частково підтримує. Це одна медаль, дві сторони. Звісно, я розумію місцевих. Дороги нікудишні. Я знаю, я сюди їхав. Районні ж чиновники на боці пікетників. Дороги у Драбівському районі скрізь вкриті ямами, а грошей на їхній ремонт навіть після створення державного дорожнього фонду виділили найменше в Черкаській області. Всього 11 мільйонів виділено на ремонт доріг. В Драбівському районі, який має протяжність найбільше доріг, це 372 кілометри в області. А на державні в нас жодної копійки не виділено. Аби відремонтувати 6 кілометрів цієї траси державного значення, ще у травні провели тендер на 101 мільйон гривень. Та представники обласної служби утримання доріг кажуть, тендер – умовність. Живі гроші з Києва ще не надходили, та й навряд чи надійдуть найближчим часом. Треба проводити, а якщо виділи кошти, не був тендер. Це 3 місяці, не проводять тендері, і все, коли ми розпочали. Усі заплановані ремонтні роботи по області вже профінансовані, і додаткових надходжень служба автомобільних доріг не очікує. Тож у цьому році Драбівську ділянку траси навряд чи зроблять, попередили шляховики. Але місцеві жителі вирішили йти до кінця. І вже 17 вересня планують безстроково перекрити трасу у напрямку Харкова. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. За отруєнням Сергія та Юлії Скрипалів стоїть Росія. Таку позицію Британії підтримали західні держави на екстреному засіданні Радбезу ООН. Велика Британія, США, Канада, Франція та Німеччина у спільній заяві привітали прогрес у розслідуванні справи Скрипалів і наголосили впевнені, що російські спецслужби діяли за наказом російського уряду. Водночас на екстреному засіданні представниця Сполученого Королівства Карен Пірс зазначила, підозрюваних у справі шукатиме Інтерпол і нагадала про можливе посилення санкцій проти Москви. Представник Росії Василь Небензя вкотре всі звинувачення відкинув. Поведінка одного з постійних членів Ради безпеки свідчить про те, що ця держава намагалася вбити Скрипалів. Вона грала з життями містян у Солсбері, немов із кубиками. Вони працюють у паралельному всесвіті, де норми міжнародного права перекручують. До 16 зросла кількість жертв потужного землетрусу на японському острові Хоккайдо. Понад 30 зникли безвісти і ще майже 1,5 сотні людей поранені. Нагадаю, напередодні на Хоккайдо стався землетрус магнітудою 6,7. Там тимчасово закрили електростанції, без електрики мільйони мешканців. Подекуди зафіксували масштабні сули ґрунту, зруйновано десятки будинків. У зоні лиха працюють близько 20 тисяч рятувальників. У Бразилії ножем поранили кандидата у президенти Жаїра Болсонару. Наразі він лідирує перед виборних перегонах. Невідомий накинувся на нього під час зустрічі з виборцями. Нападника затримали. Ним виявився місцевий безробітний, який в соцмережах критикував політика. Болсонару зробили операцію, його стан стабільний. Після нападу, щоб підтримати політика, його прихильники принесли квіти та свічки на площі у Сан-Паулу. Президентські вибори у Бразилії відбудуться за місяць. У Британії хакери викрали дані 400 тисяч клієнтів авіакомпанії British Airways. Йдеться про кредитні картки, які пасажири використовували під час замовлення квитків на сайті авіакомпанії та в її мобільному додатку. У British Airways запевнили, що викрадена інформація стосується лише безготівкових розрахунків і не містить паспортних даних. Водночас закликали своїх клієнтів звернутися до банків, щоб заблокувати кредитки.
Наразі це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.